Часто нове – це добре забути старе. А якщо це старе і справді дуже добре, то чому б його не відродити, подумали чиновники і повернули Тернополю традиційне колись свято квітів. Квітковий рай облаштують у парку національного відродження до Дня міста – 28 серпня. Щоправда, розміщення квіткових композицій хаотичним не буде. Карту з визначеними для них місцями вже розробили. Ми розробили тупінари. Це такі металеві конструкції у вигляді різноманітних звірів, де вставляються вазончики, і вони не є тимчасовими якимись речами, а можна ставити в будь-яких місцях, на вулицях, на скверах. І от ми там їх і представимо на квітковому раю, вони вже готові. У святі візьмуть участь медичні, освітні, комунальні установи міста. Менш охочі квіткові магазини, кажуть чиновники. Запрошують долучитись і тернополян. Місту не обійдеться це не копійки, тому що це перш за все ініціатива людей і фантазія тих людей. Ну, якщо фантазію можна оцінити в грошах, то ми можемо тільки так. Але взагалі це та робота, та любов, напевно, і той час, коли можна не просто словами, а проявити свою любов до власного міста.